За прикладом Ізраїлю, на вулицях Дніпра почали встановлювати захисні бетонні споруди. Облаштовують їх поруч із зупинками громадського транспорту. У місцях, де найбільше маршрутів – тролейбусів, трамваїв та автобусів. У разі загрози артилерійського обстрілу там можна буде сховатися та перечекати повітряну тривогу. Скільки таких укриттів планують облаштувати в місті та чи довіряють бетонним блокам дніпряни? Анастасія Вільхова розбиралася. Чуєте звук сирени? Прожогом в укриття! У Дніпрі встановлюють мобільні захисні конструкції. У таких бетонних секціях планують встановити двері, провести електрику та облаштувати лави. Одна така споруда може вмістити зо 30 людей. Пані Вікторія живе поруч, тішиться. Тепер відчуватиме себе в більшій безпеці. Я от живу в цьому домі, дев'ятиэтажному. Шикарно. От 5 хвилин я тут. Підземний перехід бігали. Сейчас будем сюда, здесь, мне кажется, даже надежнее. В Израиле ж таких возле домов полно. Люди живут, спасают, дальше на нас спасет. У необхідності таких конструкцій впевнена і пані Людмила. Каже, подекуди сирена і декілька разів на годину. А такі зупинки дозволяють не бігати в підвал. Надо таке, от якщо там десь гуляєш на вулиці, хоча б для успокоєння душі. От ракет, звісно, а от осколків може спасти від бомбардувань, це, звісно, да. Я вважаю, що треба таке. Укриття з армованого бетону. Воно хоч і не надійніше за бомбосховище, та в департаменті транспорту міськради впевнені. У більшості випадків це все ж захист. До того ж, подібні конструкції пройшли випробування на передовій. Подібні конструкції, вони використовуються як ВОПи, вогневі опорні пункти, тобто вони вже випробувані на протязі останніх, протягом останніх 8 років, тобто вони використовуються також на першій, на нульовій лінії, і військові ховаються в якості сховищ в таких спорудах. Через те, що вона знаходиться на землі, а не прикопана під землею, вона не може бути сховищем, але як захисна споруда вона повністю виконує свою функцію. У планах мерії встановити у Дніпрі зо 30 таких захисних споруд. Частину біля зупинок громадського транспорту, а також в місцях, поблизу яких немає укриттів. До того ж, сірі блоки згодом розфарбують. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».